гараж був, машина була. Тут була ще кімната. Її вже теж немає, коридор нема. Наслідки влучання ворожого каба. Розбите подвір'я, понівечений дах, побиті уламками стіни. Зорислава Бланк вже третій тиждень ліквідовує власними силами. Обстріл стався 10 жовтня. Жінка каже, досі не може розпочати оформлення виплат за програмою «Є-відновлення», адже документи не приймають. Це впирається в те, що в мене пів будинка, я хазяйка тільки пів будинка. Треба хазяїн другого пів будинка, а мій хазяїн за кордоном і все. Дія от в телефоні, я захожу в Дію, подаю свої ці пошкодження, все. Прийнято подати на фінансову допомогу. Заходжу туди, пишуть, ми не бачимо вашого співвласника, все. Обращайтесь в ЦНАП. От в ЦНАП пішла. Теж нужен тільки співвласник. Зорислава каже, разом із сусідкою звернулися до власника будинку, аби той оформив на них довіреність. І лише з нею жінки зможуть оформити компенсацію. Втім, скільки часу доведеться чекати – невідомо, говорить Зорислава. Везде трещини, вікно, там все повністю, все повело. Родина Катерини Данильченко внаслідок влучання російського каба 29 вересня залишилася без даху над головою. Дівчина розповідає, будинок, де мешкала її бабуся разом зі своїм сином та його родиною, повністю зруйновано. Та отримати компенсацію і розпочати його відновлення не можуть, адже бабуся, власниця будинку, через атаку РФ потрапила до реанімації. Всі нас посилають, закривають перед нами двері, тому що нужна тільки власниця. Ми пытались сделать доверенность, вызвать юристов туда, в больнице, чтобы выбить эту бумажку, что она в реанимации лежит. Потому что в ЦНАПе нам говорили, принесите документ, что она в больнице без сознания. Я выбила эту бумажку, но теперь они все равно говорят, приведите бабушку. Адвокат Дмитро Гладкий пояснює, якщо власник самостійно не може подати заявку на компенсацію за програмою «Є-відновлення», є кілька способів домогтися відшкодування. Якщо встановлена недієздатність, а недієздатність встановлюється лише судом по спеціальній процедурі, то в даному випадку вправі розпоряджатись майном призначений судом опікун. Якщо померла, то тут треба дочекатись, коли приймуть спадщину особи, які на неї розраховують. Дмитро Гладкий каже, також власник може оформити нотаріальну довіреність на іншу людину, яка зможе оформити необхідні документи. Коли на майно декілька власників, в даному випадку буде заявник, один з власників, який безпосередньо буде займатися цими питаннями, але треба також письмова згода від інших співвласників. Якщо такої згоди нема, то лише шляхом переговорів, можливо, там змусити через суд. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.